НАБУ продовжує системну роботу щодо викриття та притягнення до відповідальності учасників незаконних збройних формувань на сході нашої держави. У ході слідчо-оперативних дій ідентифіковано особи ще двох бойовиків угрупувань ОРДЛО, які обстрілювали українські позиції на території Донецької області. Встановлено, що зловмисники брали активну участь у бойових діях проти підрозділів антитерористичної операції поблизу Маріуполя та Горлівки. Під час ворожих обстрілів використовували важкі міномети, реактивні протитанкові гранати і кулемети. За даними слідства, до лав так званої ДНР двоє чоловіків добровільно приєдналися у 2014 році. Один з них є бойовиком діючого угрупування так званої Слов'янської бригади ДНР. Там відповідає за збір розвідданих поблизу лінії розмежування. Крім того, встановлено, що він продовжує обстрілювати позиції підрозділів операції об'єднаних сил. Інший зловмисник – мешканець Черкащини, старший навідник. У складі терористичної організації він чинив збройний опір правоохоронним органам України та військовослужбовцям Збройних сил. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили бойовикам про підозру за частиною 1 статті 258 прим. 3, тобто за участь у терористичній групі чи терористичній організації. Наразі зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово непідконтрольній українській владі території. Тривають комплексні заходи для їх притягнення до кримінальної відповідальності за злочини проти державної безпеки України. Досудове розслідування здійснювали співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.